Галицький камерний оркестр дарує слухачам кращі зразки світової музики вже більше 20 років. Він був і залишається візитівкою Тернополя. Загалом від заснування Галицький муніципальний камерний оркестр дав більше 1000 концертів у Тернополі та області, гастролював Україною і зарубіжжям. 21-й сезон у Тернополі вирішили закрити концертом джазової музики. Тут буде інтерпретація відомих класичних творів в джазовому варіанті, і народна музика буде звучати з джазовою гармонією. Думаю, вона буде цікава слухачу. Ось. Для мене особисто подобається ноктюрн Шопена, як ми сьогодні будемо подавати. Я думаю, він буде цікавий слухачу. Переклади творів готували спеціально для Галицького муніципального камерного оркестру, розповідає маестро Василь Фаленчак. Назбиралось майже 20 творів. Ми на попередніх концертах говорили про концертну програму, присвячену 125-річчю Василю Барвінському, або програму з джазовою музикою. Ну, з програми Барвінського, звичайно, що потрібно більше часу, щоб ми встигли попрацювати. І ця програма хотів би, не хочу загадувати, але хотів би дуже зробити на День Незалежності. А сьогодні в концерті джазова програма. Галицький оркестр має чимало шанувальників, і їх кількість із кожним виступом лише зростає.